Місто-герой, місто-символ, місто-надія. Сьогодні річниця звільнення Херсона від російських окупантів. Рік тому, саме 11 листопада, Збройні сили України погнали загарбників з правобережжя і зайшли у місто. Як херсонці згадують події, що стали історичними? Як місто живе зараз? Про це розкаже Андрій Анастасов, який був у Херсоні відразу після деокупації та побував там знову на її річницю. Без води, електрики, мобільного зв'язку, але під українськими прапорами. Торік цього дня вулиці Херсона заповнили натовпи. Новина, що Збройні сили звільнили місто від окупантів, зібрала на центральній площі тисячі людей. Атмосферу єднання складно було передати. На церемонію підняття державного прапору приїхав Володимир Зеленський і передусім подякував військовим. За те, що ви у нас такі є, за те, що ви повертаєте Україну, Херсонщину, або навпаки, ми повертаємо Україну на Херсонщину, повертаємо наші Збройні сили, повертаємо нашу державу, повертаємо наш прапор. На площу тоді разом з дітьми прийшла і Ірина Бабенко. Головні її слова були «нарешті, дочекалися». Під час російської окупації, яка тривала понад 8 місяців, родина навіть організувала своєрідне підпілля. Діти малювали ось такі проукраїнські наліпки, а мати розвішувала їх по місту. На остановках, на стовбах, ну де могли. І які надписи були? Херсон – це Україна, Крим – це Україна. Перемога за нами, ЗСУ близько, ЗСУ поруч, ЗСУ йде. Не страшно було? Було. І таких прикладів десятки вже сьогодні, розповідає Андрій Андрющенко з позивним «Художник». Він один із героїв херсонського підпілля. Під час окупації малював на стінах українські прапори, патріотичні гасла, потім ширив світлини у соцмережах, аби підтримати херсонців та показати світові – місто не здається. А коли вже на цю мою діяльність вже репостнула фотографії з окупованого Херсону з великою кількістю української символіки, нової, репостнув паблік Верховної Ради, я вже зрозумів, що дійшло, вже точно знають, що ми тут є. Все. І так працював до 4 серпня, поки мене не було заарештовано російськими військовими. Хтось здав вас? Так. У катівні Андрія тримали півтора місяці. Рашисти намагалися вибити з нього покази, але марно. І це незважаючи на жорстокі побиття та просто звірячі тортури. Зуби найстрашніше. Навіть електричний струм на геніталії, то не так страшно, як зуби долотом живу збивати. В принципі, до цього можна було призвикнутися, а от до того, як постійно ти чуєш, як волають від болю херсонці, яких катує ворог, це, звичайно, більш тяжке таке випробування. Зараз Андрій допомагає міськраді з видачею гуманітарки. Каже, найбільше допомоги потребують постраждалі від ворожих обстрілів. Останні два місяці росіяни немов оскаженіли і гатять по Херсону артилерію, ракетами, дронами та керованими авіабомбами. Я вважаю, що вони обстрілюють якісь об'єкти, в яких їм здається, що там є військові, раз на 100. Інші 99 разів вони просто гатять будь-куди, виплескують свою лють. Ось звичайна хрущовка у центрі міста. Тиждень тому російська ракета влучила в дах будинку та зруйнувала квартири на 5-му та 4-му поверхах. Навіть не встигла заработати сирена. Навіть не встигла спрацювати сирена. Вона прилетіла, розірвалася у нас над дахом і пішла уже до сусідів, а від сусідів прийшла й до мене. Це ваша квартира внизу? Так, оце моя квартира. Пані Алла в цей момент була вдома з донькою. Обидві просто дивом не отримали поранень. Зараз родину прихистили сусіди. Дай Бог спасибі чесним людям. Дай Бог спасибі чесним та добрим людям, що ми хоча б маємо зараз прихисток, де можна пережити та побути. Ну а далі вже будемо дивитись. Можливо, дадуть якусь компенсацію. Найголовніше, що ми з нею вдвох залишилися живі. Та не лише будинки. Щодня росіяни гатять і по лікарнях, і по школах. Ось, наприклад, дитсадок повністю зруйнований ворожою ракетою. Зі 151 закладу освіти Херсона окупанти понівечили вже 130. І це навмисно, кажуть у міськраді. Коли це були якісь такі перші пошкодження, да, то ще можна було говорити там про якусь там випадковість, але коли це 130 закладів, то ми розуміємо, що це цілеспрямоване намагання знищити освіту міст. Справжні герої міста при цьому – комунальники, які під обстрілами відновлюють пошкоджені будівлі. Ось працюють на місці прильоту російської ракети «Іскандер». Зруйновано житловий квартал. Наша бригада займається відновленням даху.
Також з нашої служби хлопці виїжджають, зашивають вікна, двері, завали розбирають. Не страшно? Вже привикли. Це наша повсякденна праця – допомагати людям, бо хто крім нас? Ба більше, комунальники і самі стають ціллю окупантів. Виїжджають наші люди по визову до людей, починають працювати і одразу туди йдуть ще прильоти, прямо туди. Це ціленаправлено. І ось в таких умовах Херсон входить в опалювальний сезон. Кажуть, він буде надскладним, та всі служби міста напоготові. Наряду з тими ж самими блекаутами всеукраїнськими, це ще й ризик того, що росіяни будуть обстрілювати артилерією, мінометами наші критичні об'єкти, критичної інфраструктури. І робимо все для того, щоб йшов в наших силах, для того, щоб захистити ці споруди, щоб не було блекаутів таких локальних в нас тут на місці. Наразі у Херсоні залишається чверть населення, приблизно 70 тисяч. Найважче – самотнім пенсіонерам, інвалідам та багатодітним сім'ям. Хоча їм і допомагають волонтери, привозять продуктові набори та інші необхідні речі. Наразі в Херсоні десь близько 20 тисяч маломобільних людей. До цієї категорії теж додані люди, які знаходяться вдома з дітьми і які теж не можуть пересуватися по місту, тому що це небезпечно. Впродовж року на правобережній Херсонщині від ворожих обстрілів постраждали понад 2 тисячі людей. 400 з них загинули. Але херсонці вірять, скоро Збройні Сили звільнять і лівий берег Дніпра від російських загарбників. І тоді ворожих атак точно поменше. З Херсона Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.